Так, почини, мене чутно? Так, почини, мене чутно? Да, мене чутно якогось фіга, мене так наушники громко робили. I don't understand. Так, стрімчанський ПК роздупляється, мій телефон. Футболіст, привіт, привіт. Привіт, футбольор. Так, мене оце шредінги оці ваші, мене запарила ця така окончена ігра. Якого фіга воно кожний божий раз, воно ці шредери робить. І я не розумію. От я не можу поняти, чого так. Кожний божий раз воно мене мучить. Розширене свойство. Ага, тут можна дивитися, тут навіть можна цей баланс. Тут навіть можна настроїти мікрофон чи що? Чи що? Отключить прослушивание. Мене що, прослушують чи що? Єма, осуждаю, пацани, мене прослушують. Помогите! Мене прослушують. Я вже 10 часов ці помойки награв. 10 годин. 10 годин. Тут, якщо чесно, тут багато дуже побочок. Багато побочних заданок. Тобто сюжеток менше, ніж побочок. Ну добре, суть в тому був прикольний тим, що іменно самі завдання не такі уж і довгі. Бо є такі ігри, яких завдання там по 20, 30, 40 хвилин. Тобто це дуже довго. Не цікаво. Зай. На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на. Пам-пам. Пацани, там в мене вийшов оці... Ви мої шорти дивитесь чи ні? Я так понял, шорти мені ніхто не дивиться. Я осуждаю, как бы, ні? І ви навіть не можете подивитися шорти, який йде там 20 секунд. Я ж бачу, хто дивиться, а хто не дивиться. Шорти ніхто не дивиться. Ні шорти, ні відоси, я не знаю, як я можу в мене щось вийти, якщо ви нічого не дивитесь. Шорти, ви навіть шорти не хочете дивитися. Це просто... епік. Епік, пацани, це епічно. Ви навіть шорти не дивитесь, ігра, боже, як мен... Це треба ще зараз, щоб карта прогрузилася. Тому що трохи напряжно з цим. Воно багато щось фрізить. Зай. На-на-ра-на-ра-на-ра-на-ра-на-ра. На-на-ра-на-ра-на-ра, ми з патоном. Бачите, як воно довго грузиться? Просто зараз мій калькулятор просто дуже довго думає. Не вивозить трохи. Трохи слабенький прос. Так, довго заданки. Так. Лагає, лагає. Як же больно, як же ж больно. Ну давай, родной. Фрізить піпець. Пісос. Так, нікого немає, окей. Футболіст зайшов, вийшов. Ну хоч зайшов, вже хорошо. Обично ніхто не заходить. Футболіст, футбольор. Так, що мені треба зробити, пацани? Заданочки у нас є, да? Чики-бамбони. У нас є сноук, що треба. Вырастите и соберите урожай водорослей, раздобудьте все требовые растения в одновременно впитайте и в деле.
І якийсь фліпендео я получу. Фліпендо, извиняюсь. Так. Да, я хочу научить меня использовать, хватать мешок для спасения волшебных для спасения волшебных тварей. Мне пришлось пообещать тебе. Давай це виповню, я хочу це виповню. F. Зай. Єма! Наш судак один. О, ми тут були. От я вовремя, да, вчора? Я правда чувствовал, что мне там надо было вот эту фишечку сделать, чтобы полутелепортик сделать. Вот правда ночи чувствовал, голова работает на 1000000%. В скобочках ни разу. Seems a pleasant enough little place. Мам нафризить просто. Космично. Hello, Hamura. Я так и не понял, как ці замки взламывать. Чувак відео говорив, що крутий спочатку треба середину, а потім те. Зелене ізі зробити, а червоне я не шарю. Ладно, коротше, не важно, я понял. Це тільки я на це трачу час. Барашики, здорово. Revelio. Ну, лагає, конечно, знатно. Подфрізує. Так, ми зараз до сестри Себастьяна, да, поїдемо. You made it. Enjoying the view. Keeping an eye on things. Feldcroft isn't what it used to be. No one has felt safe here since Ranrock's loyalists took a peculiar interest in that castle over there. Rookwood Castle. My uncle has a former aura and refuses to look into it. Even after Anne was cursed by one of them. Possibly with a wand, no less. I heard a goblin refer to wizard kind as wand carriers. Are goblins forbidden from carrying wands? Precisely. That's why I'm on the hunt for answers. If I'm to cure her, I need to understand what happened to her. Anne was always the most mischievous of the three of us. Which is saying something, knowing me and Ominous. I'm hoping a surprise visit from me and a new friend from Hogwarts will help lift her spirits. Bring back the Anne I used to know. Come on, I'll take you to my uncle's. Ну пошли.
This way. Ти будеш йти чи ні, Арчибальд? Соломка, да. Feldcroft used to be a lot livelier. With Ranrock's lot wandering about all the time. Everyone stays out of sight. Here we are. My sister should be just inside. І мами далеко відходили, понімаю. Так, сестра, покажи лічика. Sebastian, where did you... Ти ще якась гарненька. What I think it is. We've been over this, boy. Shrivelfigs cannot reverse a curse. Nothing can. The sooner you accept that reality, the better. But we haven't tried everything. There is no cure! When will you accept that? Never. I can never accept. І має погано. Now look what you've done. I'm sorry. Якийсь батя странний не дає попробувати. I'm sorry you had to see that. If you don't mind, I just need a moment alone. Топове задання. Not the visit he'd hoped for. Давай спочатку всі Boy will fret поговоримо. my last nerve. Аня. Sorry about earlier. Those bouts of pain are difficult to bear. Are you alright, Anne? I didn't mean to intrude. You didn't, truly. And I'm all right. The pain from this curse comes in bouts, and often suddenly. It's not anyone's fault. It's nice to meet you, by the way. You must be the new 5th year Sebastian told me about. I am. Sebastian and I met during a rather lively duel in defense against the dark arts. Oh dear, Professor Hecat. She's a powerful witch. And she knows how to keep students like my brother and me in line. I do miss Hogwarts, but I wouldn't mind being in Feldcroft really if it wasn't so dreary now. Between the goblins at the castle and my uncle fighting with Sebastian whenever he's home. It's not the cozy retreat. А, це дядя, це не батя, це дядя. Sebastian mentioned something about your uncle being an ex-Aura, but refusing to go after Ranrock's loyalists. I must say, I wasn't prepared for him to be as angry as he was. Uncle Solomon's Здорово. frustrated by what happened to me and by Sebastian for thinking he can fix it. They both mean well, I know they do, but my uncle is right. This curse cannot be undone. I can feel it. Sebastian cannot take away my pain. Perhaps you can help him to understand that. I'm afraid it's really up to Sebastian, and his mind seems to be made up. I can only hope he realizes the futility of his search for a cure soon. I'm getting tired. I should probably rest. Thank you for stopping by. Давай. I wish you well. До свидос. Алівідячі, ёпта. Revelio. Опа, домой. Закладка. Факту це треба все читати, але мені лень. Ку-ку, здорово. А, ні, я не хочу виконувати ці завдання. Так, здорово, дядя. Uncle. Excuse me, Mr. Sallow. Oh, yes, Sebastian's friend. I apologize on behalf of my nephew. He doesn't know when to stop. I was about to check on Anne. Did I see you come from the house? How is she? She's all right. She said she was going to rest. Nothing can be done for her. Чому я так як песимістично настроєний? It could be that you've not yet discovered the cure. Ah, you sound like Sebastian, thinking you know better than the healers at St. Mungo's. Perhaps the healers don't know everything, sir. Sebastian is single-mindedly focused on finding a way to help his sister. If there is a cure, he will find it. Your faith in Sebastian is misplaced. Some sort of dark magic cursed Anne, and the goblins aren't likely to explain themselves anytime soon. Giving her hope
is cruel. The only thing to do now is keep Anne comfortable and stay out of the Loyalists' way. With all due respect, sir, hope could keep Anne's... Так, хай ця Аня не падає духом, йопте. Anne and Sebastian. They are my stubborn brother's children. Especially Sebastian. If you really want to be of help, you'll make sure Sebastian does what he should do, not what he wants to. He's no idea. А як це так багато людей зайшло, тільки 3 чоловіка на стрімі? Тобто один. Я і ще один. Надіюсь, запомните мої слова. I ought to see how Sebastian's faring. Так, Себастьян, що ти там створиш, йопти, блін? Що ти стоїш, викаєш? Why will she not listen to me? She's my sister. How are you doing, Sebastian? You got a first-hand glance at what I'm dealing with. I apologize for my uncle. I'll admit, I wasn't expecting him to be so angry. He's always angry. He's been angry since my parents... Бебра ушов, собака сутула. Написав кукуй, сразу вийшов. Ох і бебра. As though he blames me Сутулич. somehow, always calling me my father's son, as if that's an insult. I'm the one trying to help her. He's simply given up. Both Anne and your uncle seem genuinely convinced that nothing more can be done for her. I refuse to believe that. Anne's pain is more than physical. It has changed her entirely. I miss my sister. And I'm going to get her back. Come with me. I need to show you where it happened. Чуєш? Міша, а ти можеш оце? Perhaps loyalists are capable of so much more than people realize. Слідуйте за Себастьяном, They окей, should not пошли, be чи пошли. underestimated. Ну біжи, куди йти, я ще ж не знаю. А ти можеш на ті прев'юшки, там де ти ото я, Руні і Гу, замість Гу поставить... Тебе що сохранилася ця херня в фотошопі? Щоб ти замість Гу поставив КК. Up there Ти редактувати ще зможеш чи ні? is where they cursed Anne. Вон там, де плато. Яке плато? Я не бачу, що таке плато. Наклали прокляття. На Аннушку. Ударьте пригаючи командира стороннього ром перейшли само. Ударьте пригаючи командира. Что так легко? Если сможешь... Ема, ну, карта не прогружена, так тяжело. Подлагує. О, курва. You've made your last mistake. Это была твоя последняя ошибка? Я тебя сейчас ушатаю. Arrest that momentum. Descendo! No! Leviosa! Let me go! At once! Descendo! Protego! Confringo! I won't miss! Expelliarmus! Все, а шаг чи пришилось, чи появилось? Incendio! Бам! Домой, дура! Confringo! I've been fighting since before. I confess. Все, розвалили бомжа, вообще не почувствовал. Вообще не почувствовал. Немає скилловый пацанчик. Изи было. Не, really изи было, вообще легко.
І десь 5 годин скину, окей. Коли скинеш, ти скинеш, типа, камон. Revelio. Those loyalists deserved what they got. Couldn't agree more. This is where it happened. We smelled smoke. Так, вони тут того Анну заколдували, да? Outside, flames were shooting from the estate. Before my uncle and I could stop her, Anne rushed out, racing towards the fire, worried someone had been hurt. She came face to face with a horde of goblins, frantically trying to stamp out the flames. Suddenly, an icy voice drifted out from somewhere in the smoke. Children should be seen and not heard. A blinding blast followed. They didn't even give her a chance to run. It seems an awfully violent response to a child wandering by. What were they trying to hide? My thoughts exactly. It may be grasping at Billywigs, but I keep thinking that there might be something here that could lead me to whoever cursed Anne. Might be the only way to learn what type of magic harmed her, which could help me find a cure. Perhaps you're right. The loyalists are everywhere, but they do seem to be spending a lot of time here, and it's likely they're hiding something. And at Rookwood Castle. Shall we have a look around? They seem to have set up camp here for a specific reason. They have stations for everything. Whose home was this? Been abandoned long since I've lived here. Rumor was a Hogwarts professor lived here once, centuries ago. But that's all I ever heard. Always armed and ready for a fight, Ranrock's loyalists. I've heard goblin dig sites like these Revelio. are everywhere. It's a wonder the Ministry isn't doing more. It might be worth taking a closer look at the house itself. This well looks familiar. Sebastian, I've seen this before. This house, the well, the view. What do you mean? When? Give me a moment. I'll explain in a second. Revelio. Я понял, я догадую, що це за місце. Sebastian, over here. Це місто, де ми бачили видіння. Anne was cursed. Could be. But it looks to me as though this was intentional. Sebastian, this house did belong to a Hogwarts professor. Hundreds of years Да, преподаватель, да. What do you... I found a pensive that day in the restricted section with a memory that showed this house. There was a little girl and a drought. The keepers have shown me other memories as well. Нафіг вам це розказує? Hogwarts professor. Her name was Isadora Morganach. She was one of the keepers. The keepers? Like in Quidditch? And you found a pensive in the library? I'm not following you. I realize it's a lot to take in. I'm not even sure I understand it all yet. And no, not like Quidditch. They call themselves keepers because they're protecting some type of knowledge. It has to do with the vault at Gringotts. Let me see if I've got this straight. You have Ranrock and Rookwood after you because of something you found at Gringotts. Да, правильно говориш, Себастьян. And now you've been witnessing memories left by keepers. Oh, and this house belonged to a Hogwarts professor who was one of these non-Quidditch keepers. І мати, блін, оцей, Нострадамус, ёпта. If I didn't know you, I think you were pulling my leg. It is all a bit much, isn't it, when you put it like that? The point is, we both have good reason to search this house. You for answers about what happened to Anne, and me for answers about the keepers. Интересно, мы спасаем всю Анну? Revelli. Someone piled this here for a reason. Is it blocking something? Only one way to find out. Єма фризи.
Incendio. А їм похер, я понял. Why bother blocking a stairwell? There might be something here worth a closer look. Що за нахрен? They've left all of this simply strewn about. Tells me they're after something bigger. Revelio. Incendio. Seems these journal entries are from Isadora's Так, travel. подожди, мені треба якось оце. Revelio. A journal entry of Isadora's. I should hold on to this. Треба якось оце все убрати, я трохи не зовсім розумію як. Arresto momentum. Compulso. Ага, вот он еще, Михалыч. You're not going to believe this. Ты не поверишь, я вижу крипту. Undercroft. Что такое? Криптовалюта? Ты шо, оценил, блин? Биткоин нашел? Does that happen to Осуждаю. Так, что ты там нашел, Чепушилыч? Себастьян, I блин. know it sounds strange, but Honestly, nothing you say sounds strange to me anymore. fair enough. I can see the Undercroft through this stone wall. Крипта, блин. Ух as ты, though it's a биткоин, мамкин, блин. Биткоины фармишь, да? I'm listening. window. I Пэс. have a rare ability to see whispers of ancient magic. I don't know what I Не was люблю диалоги, supposed вони to такі say, ужасні. but it Щось wasn't треба that. читати, так скучно. I knew you weren't telling me everything. Ancient magic. Да, я тебе буду скривати, тому що я тобі не I'm довіряю. not entirely sure, but the keepers have said that it's a powerful magic that Smart, should yeah. only be wielded by a select few. And you can wield it. I don't know, but Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power. Are you telling me that goblins may be wielding some sort of wizard magic? That's what we're trying to find out. Він йому все розказує, майже My все. ability allows me to travel through these windows, I see. Wait. We can get straight to the Undercroft from here. Ominous will be flawed. Уміння, сотки мінус. But perhaps best not to tell anyone else about this for now. Even ominous. Understood. Well then, invisible, secret, ancient magic passageway? Якийсь проход, We типа. can. Телепортал, типа, да? I'm tempted to hold my breath. Ну пошли. Войти. Сим-сим откроется, ёпта. Да, телепортал. Зай. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ну, мій шорт золотів, ёпта, чи не золотів? Бачив, да. 3800. Why would the door lead us here? Sebastian, look. Просто я не знаю чого, чекай Решфорд. Набирає просмотри, всі остальні ні. Тобто, цей шорт YouTube крутить. Я не знаю чого іменно цей шорт. Why hide a triptych here? Seems as if something's missing. A note. Let's have a look. Anything helpful in the note? A rune symbol. I've seen similar symbols used by the keepers. I've been thinking. A keeper lived in that house centuries ago, and Ranrock and his lot Можливо. were searching there. You said that goblins may be wielding some form of this ancient magic.
Do you think Anne was cursed by ancient magic? I can't be sure, of course, but I don't think so. I didn't see any traces of it around your sister. Very well. But that doesn't mean it's not ancient magic. There's still so much we don't know about it. True. Perhaps this triptych will lead us to answers. Then we'll have to unravel what this all means. But now I need to see Ominous. Don't worry, I won't tell him anything. Did I mention that, apparently, Salazar Slytherin had a secret scriptorium here, in Hogwarts? You did not? Sounds worth looking into. Any idea where in the castle? No idea. Ominous just learned of it. I'll let you know what I find out. I had no idea our visit to Sian would unfold into all of this. My head's an utter mess. But I'm glad you told me everything. Зря ми цьому Себастьяну все розказали. I'll be in touch. Till then. Так, Ревеліва. Ні, подожди. Ми сюди вернемося, да, наскільки я поняв? Понял. Я замітив, що тільки цей шорт набирає просмотр. Я її виложив давно. А він тільки зараз. Знаєте, куди мені треба піти? Як мені зайти в свою комнату, пацани? Хто грав в цю ігру, мені треба ваша допомога. Тут нема таких, обідно. Взагалі нікого нема, блін. 4 чоловіка на стрімі, ніхто нічого не пише. Мені треба просто попасти в якусь свою комнату, я не шарю як. У мене є своя комната, типа. Я взагалі не дупля, як туди вернуться. Я взагалі I don't understand. А чого тебе так пари пізно? Ну як пізно, тебе перерив якийсь великий. А, я понял. Чуєш? А коли оцей? А коли? А коли тривога, то пара закінчується чи ні? О, імба, ну вийшло з першого разу. Тут якось рандомно з першого разу вийшло. По бажанню, я понял. Печаль, біда.
Котяра, здорово. Alohomora. Алохамора. Тут Женя вийшла. Я тупо не розумію, як це зробити. Ну, я не знаю, як її відкрити. Якщо хочеш, можеш виходити, я понял. Прикольно. Як її відкрити сундук? Я не хочу тратити на це час. Revelio. Що мені кажеться, що я не туди трохи йду. О, диви, якраз в свою комнату йду. Диви, Єма. Я якраз її шукав. Єма, це так совпадіння, не думаю. Блін, водички забув набрати. Deke is so happy to see you. Deke noticed this bag in the room the other day. You must need it to help with your schoolwork. Deke has seen one of these before. Deke calls it a knapsack. Perfect for gathering and transporting beasts. Pleasant little breeze. I have been thinking about something Professor Howard said in Beasts class. That I should study as many beasts as I can on my own time. She also mentioned that poachers have been active in the area. So, perhaps the beasts will be safer with us than out on their own. Precisely what Deke was thinking. You see, the room knew exactly what you needed. And luckily, Deke can show you how to best use the knapsack. Давай показуй, як пользуватися цим хват мішком. Come along then. Та я не хочу йти, дай мені в комнату, мені треба як я цю комнату якраз шукав. У мене свої гормони є. Дай цей стол гребаний, подожди. А, вот, идентифицировать. Все, да? Так, тепер чекнем зараз. Інвентарь. Не туда зашел, ну ладно. Таланты, коллекции, снаряжение. Опа, нападение плюс. Домой. Це все можна продавати, остальне імба. Як оце зробити? Маска психічної лічебниці. Як її... Чого вона закрита? Я може ще раніше времени типа знайшов її. Потрібний циліндр хорошо подобраний. Це мене все продавати, да? Отлично.
мене якась нова мітла появилася. А чи я її не поміняв сразу? От я Альоша. Тільки зараз поняв, що мені було мітлу поміняти. Все, поїхали. Поїхали. Пошли. О, у мене комплектація одежди нова, подожди. Таланти, колекція, інвентар, снаряження. Не, інвентар треба. А, не, снаряження. А чого немає? А воно показує, що є. Лол, кек, чебурек. Ладно, це якийсь камамонта, наверное. Какой же ты фломастер, да. Пошли, научишь меня. Перфекто, ёпта. Давай, Добі, свободен. Давай быстрее мене сей. Зеприч, Бебрич. Блін, я вже сьогодні п'ятниця, я тупо ніхера за тиждень не зробив їм. Боже мой, ще нічого не ставлю. A nasty poacher. Deke hated working for him. He did horrible things to beautiful beasts. І ще досі не вірю за ті моменти, але я крученими тобі забиваю. Я навіть не пам'ятаю, коли це було. Вівторок чи понеділок, я вже не пам'ятаю. Чого ускорити не можна? We have arrived. Deke enjoys coming here to watch the beasts, especially the potful of puffskeins nearby. It will be nice to keep them safe. All you will need to do is get close, direct the open knapsack toward the puffskein, and in it'll go. All right. All right. You got one. Імба? Імба. I managed to rescue a puffskein. You can rescue as many as the knapsack will hold. Poachers capture puffskeins and, well, Deke isn't sure what they do with them. Deke is certain they will be safer with you. Now, not all beasts will be as simple to rescue as a puffskein. Deke suggests you next find a beast that can fly, Та полетели, a Deke, Дик. perhaps. All right. Where would I find one? Deke knows of some to the west, nesting in a large tree overlooking Hogwarts. But we must be careful. Deke has seen poachers in the area recently. Deke will meet you there whenever you're ready. Успокойся, блін, це таке управління трохи кончене. Hello, Deke. Shall we Та ми ж, нащо ти з ним здорово вітаюся, якщо ти тільки що бачив його? About you, what with all the poachers in the area. Perhaps we should work quickly.
The Jobberknolls are just here in This this is large train. If быстро. it's helpful, Deeg has seen Levioso used to slow flying beasts. Easier to get in close and use the knapsack. Then I shall go and rescue a Jobberknoll. Болтрушайку. Deeg will be waiting. Він каже, що треба использовать Левіосо. А потім оце. Мне даже Левиосу надо было использовать, я просто зловив и все. Not going to hurt you. Домой, зараз всіх птичок просто тупо переловим. Шалтай-болтай, ёпта. Волшебная тварь спасена. Ох и тварь. Осуждаю. I rescued a Jobberknoll. Deeg hopes your Jobberknoll finds the knapsack nice and cozy. Poachers want them for their feathers, and are not kind when they gather them. Are there any other beasts nearby? Just one that Deeg knows of, a herd of moon calves. Лункелят. Up this footpath. Deeg will see you there. Дик подождет вас там, окей, базарзира. Нам далеко? Ну, давай на метлі. Опа, ми зараз зачекінимося даже. Опа, чекін. I've always said that travel broadens the mind. Revelio. Hello, Deek. Is this the clearing you mentioned? It is. Moon calves gather near the large tree with the spiral pattern in front, but only under the light of the moon. So, unfortunately, unless you have a way to hasten time, Короче, він сказав, що треба ночі you це все might делать. sometimes have to wait until nightfall to see them. I shall go and find a moon calf then. Deeg will be waiting for your return. Дивіться, пацани, як зараз ми зробимо. Тут підказується. Я думав, не треба підказуватися. Но вже раз підказувалось і все. Тут підказується, прикольно, тому що ти можеш забути просто-напросто. В деяких іграх воно раз підказало і все, а тут, бачите, ні. Тут 1000 раз. Це з одної сторони прикольно. Cooperate, won't you? Levioso. Arresto momentum. Levioso. В смысле тварь не находится в радиусе? О. No need to be difficult. I mean you no harm. Ну все, домой. В будку просто. I'll look after you. Якийсь лунтика, я кажу, спалив я. Не спалив, а спас. Так здорово, шалтай-болтай, як Запормастер говорить. It was a bit trickier than the others, but I have a moon calf now. Ну да, було Another тяжче beast трохи. shape and sound. Shame we didn't see the moon calves dancing. It's a marvelous sight. Deeg supposes you're finished here. You'll be able to rescue many more beasts, but for now, let's bring the ones you've gathered back to the room. All right. Deeg will meet you back in the room whenever you're ready. Виручай комнаті. А де вона знаходиться, це виручай комната, хер я знаю. Де сама мангуст комната знаходиться, я без поняття. Шалтай, мангус, болтай.
can't imagine how inconvenient travel was. Я трохи не туди пересоединився. Зато быстріше буде. Хоч він туди, но быстріше. Зачем це за екран цієї загрузки, я не можу понять. Воно тільки нагружає ігру, це раз і довше грузиться два. Так, шалтай-болтай, я прижтіс тобі цю. Новий дом треба цим чудищам. Мало місця для них, каже. Perhaps if you focus on what your beasts need, the room will provide. What exactly did you think of? Єма! You've done it! But what is it? Deke isn't sure. Only one way to find out. Meet you inside when you're ready. Пошли. Чекнем, що за комнату ми создали. I'd like to ask you about changing the room's ambience. Що ти не показує, ти що, дурак? Ігра зависла чи що? I'd like the room to be warm and comfortable, as if I'm floating inside a mug of butterbeer. Що за бред? Аж. Нажмите Аж, я ж нажав Аж. Ні, таке чувство, наче ригаєш, поняв, і тебе все з рота вилітає. Так само ці тварі. Так само ці тварі. Випригують. Deke thinks the vivarium will be a fitting new home for your beasts. Indeed. I only hope we'll have enough space for all of them. Deke hopes so too. But if you do run out of room, Madam Peck at Brood and Peck in Hogsmeade will help to find safe homes for them. Any beasts that the room can't hold? Yes, she's well known for helping to care for beasts in need, and she'll give you a fair price for them. Speaking of care, beasts that are well fed and groomed will provide you with valuable magical materials, such as puffskein hair, for example. Для чого нам шерсть, то й пушишки? Materials from your beasts, Deke can show you how to use them. Very well. I shall let you know when I have some. О боже мой, мені ще цього тільки не хватало. Wonderful. Твой пока не готов к взаимодействию, понимаю. Hello, Deke. I have some questions for you. What do you need to know? How should I collect magical materials? It's quite easy. Simply approach a happy beast and they'll provide you with any magical materials they can. Понятно. Thank you. I'll get back to collecting materials. Wonderful. Good. Тихо, тихо, тихо! То нажал, извините. Believe this.
Єма, ти ще й мурчиш? Ну все, мег давай. Так, а де птичка, де птеродактиль літає? А, вот ці птеродактиль. И тоже треба, птичку тоже треба чухать, лол, а зачем? Тварь пока не готова, понимаю. Рели тварь. Все, отлично, чиназан. I've collected some magical materials, Deke. Now, Deke can show you how to use them. First, you'll need to use this spellcraft to conjure an enchanted loom. An enchanted loom? Exactly. It will allow you to use your magical materials to Exactly, exactly. threads of your clothing, making your clothing more useful in a variety of ways. Why don't you try it? Deke thinks you'll be impressed with what the loom can do. I'll go and experiment with the loom now. Ще треба наколдуватися кудіще, я осуждаю. Та я не то хотів, очепись від мене. Так собі. Ніфіга. Exactly. Exactly, ёпты. Именно. Саме так. Чё-то я не понял, що мені треба робити. А, подождите секунду. Добавьте характеристики предмета одежды. А як добавить их? Предмету одежды. А, одежда треба було. Ох, я дебил. Или треба було все-таки одежді, не шляпі. Шляпа це одежда чи не одежда? Я не понимаю, що до мене хоче ігра. Що до мене ігра хоче, я не понимаю. Вот он еще, Михалыч.
Или не меха... Или я херню... А, блядь, что-то не вийшло. Я не понимаю, що до мене хоче гра. Я не понимаю, що до мене хоче. Добавьте характеристики предмета одежды. А як добавить их? Добавьте характеристики предметом. А, подожди, вот я тупой, подожди, я на то нажимал. Чекну телегу. Блин, моя телефон на зарядке. Зараз компа открою. Вот я тупой, бачила, невнимательный, спешу. Чекну телегу, зараз відкриється на калькуляторі. Хорош. Хорош. Нормас. Имба. Сейчас сохраню себе свою. У меня папка есть отдельно. Имба. Лям, куманку. Він не стоїть лям, який лям, я вчора чекаю, 200к стоїть, алло. Який лям, о чому ви? Мамонта, блін. Я його знаю, що без камери, блін. Що зробив? Скам зробив, я понял. Спасибо, спасибо, Міша. Імба вийшла. Came out nicely. I should show Deke. Опа, имба. Было пару, окей, давай удачи. I used the enchanted loom, Deke. Давай удачи. Wonderful. Will I be able to weave even more powerful magic into my clothing with the loom? You will, by rescuing even more powerful beasts. For now, however, Deke suggests you explore the vivarium and get to know the beasts you've already rescued. Thank you for your help, Deke. Так що у мене хоче гра? Все? 17 левел апну. Не апну? Мені казав сюди зайти, а для чого сюди заходить, я так і не поняв. Так, давайте подождіть. Все, тепер все на своїх місцях. Так, пацани, треба сохляниться. Треба сохляниться. Свійна почта щось прийшло. Ой, давно ми знаки не бачились. Треба убрати ці колекції, тому що мене це роздражає. Не люблю, коли є колекція. Юпта, я що я пропустив тоді? А.
Сохраняв. Давайте сохранимося. Бо я 2 місії пройшов сьогодні. І маю вже 4:20, осуждаю цю... Чого так швидко час летить, та? Пацани. Висока крепость, треба 17 левел. Кровное родство. Давайте задання будемо слежувати. Давайте спочатку це задання. Давайте спочатку це задання виконаємо, а потім. А де воно? А, все воно. А потім те буде. Блін, трохи не туди, це куди надо, да? Я тут не був, просто за цього воно подлагає. Ніфіга ти охеревший, блін. Ой, я тут ще ні разу не був, кстати. Після того момента. Опа, здорова, холопе. Я не можу з ним поговорити, що так? I can't agree. And I'll not say a word more. I'm sorry. I won't give up. What were you and Ominous speaking about? He's being ridiculous. Apparently Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts. Ominous swears it was used for the dark arts, so he wants nothing to do with it. I reminded him that Anne needs a cure. This scriptorium could hold the answers we need. The dark arts do pique my interest. There's more to dark magic than people realize. The Gaunts know this better than most. Perhaps I've spoken out of turn. Ominous's family history is personal to him. I'd like to know more about it if you wouldn't mind telling me. I won't repeat Я нікому не розкажу, да-да-да. But do keep this between us. Ominous learned dark magic from his parents. Are you familiar with the Cruciatus curse? А я хрен не знаю. А я ще не знаю. Давай напишу, знаю. Crucio, correct? The Cruciatus curse, also known as the torture curse, inflicts excruciating pain on the victim. Apparently, his parents and older siblings had no qualms about casting it on muggles for sport. Магло. Ominous described the sound of the victim's cries as horrific, so the first time he was asked to cast it himself as a child, he couldn't bring himself to do it. As punishment, his family cast it on him. The anguish was so bad that when asked to cast it again, he relented. I have repeatedly assured Ominous that he did what he had to, but he still hasn't forgiven himself. How horrible. Poor Ominous. He was only a child. He shouldn't blame himself. After that incident, the rift between Ominous and his family only grew. That is until I came along. Every moment he isn't at Hogwarts, he's with us in Feldcroft. Ominous trusts me. And more often than not, he winds up listening to me. Exactly. I'll remind him of that when I follow up about the scriptorium. Watch for my owl. I'll have news soon enough. I'll make Ominous understand. He'll change his mind. Давай, дядя, удачи. Не нюхай бебру. Ну, треба ще нове заклинання вивчити. У мене нема поки на це бабок. Давай ще астрономію, а потім уже це. А потім те, навірно.
Скільки зараз настрімують 2 чела. Ну, тобто нікого немає. Прикольно. How nice to see you, my young friend. Посидіть заняття по астрономії. Давай. Астрономія це про зв'язки, ёпта. Космос. Буде цікаво зараз, я думаю. Is the dragon. That's exciting, I suppose. Це Анна или ні? Perhaps you're due for an adventure. Так, це я, Гаррі Поттер. Ladies, Professor Shah. astronomy is not divination. You won't find the mysteries of the cosmos charted out on your palms or at the bottom of your teacups. Alas, the heavens remain hazy to the starry-eyed. Now, if you were to devote yourselves to persistent and painstaking observation, you just might catch a glimpse. With that in mind, please take your telescopes. Tonight we will... Де я візьму телескоп? Ви гоните? Для мене він що є? Холодно, да? Дівки. Still don't have your own? You can't be the new student forever, you know. You can share with Mr. Takar. Откуда я знав, що мені треба її купити, лол? Here, I can adjust that for you. No, bring it into focus on your own. Імба. Now, I expect all of you to put in your stargazing hours outside of class. Is that clear? But, Professor, it's freezing out. Mere cold didn't stop the great stargazers of the past. Look only to the astronomy tables they erected throughout the highlands from which they gazed millennia ago on the very self-same stars above us. Is that clear? Всі змерзли, блін. Який смисл цього завдання, я так і не розумію. А, I понял. don't believe we've met officially. I'm Amit. I'm something of an Аміт, ти що, індус? Hello, Amit. It's nice to meet you. Did I hear Professor Shaw say that you don't have your own telescope? I have a spare one. You could Запасний, а borrow for the нахрен rest тобі of term. запасний? Давай заберемо, мене бабок немає, просто давай візьмемо в нього. Ми зараз Very зіро. kind of you, Amit. Are you sure you won't need it? I'm certain. It's my old one. I finally got my hands on the new Celestia Contemplar. You've heard of it, I assume? I mean, of course. Конечно, що не чув. It's only the pinnacle of all personal stargazing implements. But my old model's not too shabby either. Goblin cut glass, first-rate optical. Ну ще ти мені це розкажеш, ти, блін. Задрот, блін. Мені похер на твій телескоп, родной. Thank you, Amit. Think nothing of it. Anyway, the telescope's in the storage room right underneath us. You can't miss it. I have some, reading to finish on the lower deck. Come find me there afterwards, and bring the telescope. There's something I want to talk to you about. Хорошо, заберу твій телескоп і прийду до тебе. Телескоп. Запарив тебе на коротше, блін. Аміт, блін. Такий тошнотик, що на тебе в сраку, блін. This was his old telescope. Looks practically brand new. Що мені треба тут зробити? Repairer. Incendio.
І потихеньку рандомно якось нажимаю, воно все виходить. Імба. A pristine night for stars. Побігли до цього, блін, заучки, блін, бо він мене вже роздражає. I have the telescope. It's nicer than I'd expected. I would not offer a prospective stargazer a third-rate lunoscope. But there is, something else. Yes, what is it? You remember those astronomy tables Shaw was going on about? It just so happens I've been reading up on them a little myself. And it seems there may be one right here at Hogwarts. I believe we could use it to find hidden constellations. And you need Задубав, блін, такі оці заданки кончені, якщо Are чесно. you in? No one from the Gobstones Club will go with me. Said they'd rather get spit at by a stone than... Well, they are cowards. Let us get moving while the stars are still out. I'll show you how to use that telescope once we get there. I promise. All right, I suppose I can go with you. I hope it's worth it. It will be. Trust me, I have read practically everything there is to read about this. It should be brilliant. Shall we? Ідем, блін. Заучка, блін. За цього телескопа грибана я должен всім терпілий бігати. Суждаю. Нахер воно мені всралося, блін, за це все. Телескопи, це астрономія, камон. Я граю в Гаррі Поттера чи в астрономію? The table is on a castle wall ahead. Ти будеш бігти или ні? Терпілоїд. Something that doesn't quite belong. We'll know it when we see it. Onwards we go. Some say the locations of the tables were originally marked by centaurs for ritual stargazing. It is nice having a Lumos. fellow stargazer to explore with. Happy to be here. It is good to leave the classroom now and then. It's not that creepy out here at night, is it? The Gobstones Club are cowards. Не ту сторону, извиняю. Here I am, charging ahead. Why don't you lead the way? If you're sure. І мати стекло. Amit, could I ask you something? Oh, certainly. Why are you so fascinated with stars? I suppose because there is so much to learn about Короче, them. це рандомні вопроси, які мені не... Actually, that's all I wanted to know. Не цікаві. Very well. Пошли, бо ти секуняю, як за інформацію. Секуя пашовий токенський, так само цей секунд. Lumos. Так само, як цей секунд. A little foreboding. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. Oh, of course. It's just not as tidy Lumos. as I expected. На колесику не работає. Incendio! More cobwebs. You don't think any spiders might be lurking about? Oh no, not this close to school, Amit. Look, Revelio. there's a table. I think you should do the honors. Go on, try it out. The constellation should appear near the center of your view. As soon as you've lined up the telescope, we will be able to fill out our star chart. Я не дупля, що мені треба робити. Шукать похоже? Шукать похожі звезди? А, вот воно що. Stargazing is all about patience and precision. Імба. I was right about the tables. They really are gateways to the far stars, just as the book said. And your contribution was invaluable.
Rest assured, you shall be credited in my memoirs one day. Давай, то шнотик быстріше. Whatever you say, I'll meet. Whatever you say. Яка така тупа місія? Сама тупіша місія, яка є. Oh, you wait. You are going to be quoted saying just that. This is only the beginning. You will find more tables like this one throughout the grounds and forest, all beckoning to be discovered by a worthy astronomer. And if I have ever seen one, it's you. Oh, and about my old telescope. Don't bother. Ну він мені навсегда його дає, нормас. Keep it. That's quite generous. Thank you. You are welcome. It has goblin-cut glass and a gobbledygook inscription. I'm practically fluent in gobbledygook. Гоблдедук. Що таке It's all in гоблдедук? the throat, really, gobbledygook, you know, and how you pronounce your R's. Як мангуз говорить. Anyway, glad our adventure was a success. I will see you soon. Давай, побачимося, ёпта. Терпілище, давай. Так, ну у мене нове завдання, висока крепость, блін. Чи може мені це Фліпендеро вивчить? Давай спочатку, наверное, це. Виростіть і... Коротше, я поняв, мені треба такі ці. О. Угу. Не назад. У мене новий наряд появився. Але він слабенький. Плюс 1 таланта, да? Це нам надо, тут согласен. Кто убил Кеноби? Ты. Все 4, да, открыл я? Ебать, игра зависла. Так, ладно. Пошли дальше. Нам треба Ми де знаходимося? Ми тут, а нам надо куди? Карта Хоузмі, да. Нам надо сюда. Перемещаемся. Нет, ZHEMYCH убил. Осуждаю его.
Я осуждаю Зумича. Холодно, треба кофту надеть. Что, одену кофту похолодно? Here I come. Фломастер, какой же ты бебра-мастер. Revelio. Ревелио, да? Опа. Ага, сосками мамонта. Revelio. Fine now, Demi guys. Короче, ладно, пошли куда нам туда, куда нам надо. Ти ще кашумі пройти зараз тепер не можеш? А ти пригати не вмієш, да, в воді? Ух ти, овоч, конечно. Revelio. Так, що? Можемо цю дверку взламати? Не можемо. Опа. Чебаска мамонта, дивіться, пацани. По-другому ці ніяк не відкрить сундука цього. Він нас типу бачить, понімаєте? І він не дає нам відкрити його. Жаль, що я ці двері не можу зламати, в мене ще немає скіла. Здорово, петушиня. Подожди, що мені так купити? Давайте спочатку продамо те, що в мене є. You've a good head for business, haven't you? Цю маску ми не будемо продавати. No one can say I don't keep a stacked shelf. Так, секунду, подождіть. У мене є снаряжання. Снаряження. Ого. Ніфіга. Виростите, соберите урожай водорослей. Подожди, я не сюда трошки прибіг, ладно. You're after something fresh. No one can say I don't keep a stacked shelf. Revelio. Подожди, а що мені гра іменно сюди треба показала? Я трохи не дупляю зараз. Hello, be with you in a bit.
Твою, я опять забыл, что мне треба купить. Вересии соберите урожай водорослей, да? Let me guess. You're Урожай after something fresh. водорослей. Now, you let me know if there's anything else I can help you with. Може мені треба було це купити ось зараз. No one can say I don't keep a stacked shelf. Revelio. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Не понимаю, виростите, соберите. Як його виростить? Оце я що тут зараз... Це перша зданка, яку я тупо не дупляю, як її делать. Де її вирощувати? Раздобудьте все 3 боевых растения и одновременно испытать их зелье. Що таке бойові растения? Давай сейчас до цього петуха пройдем. Боевые растения. Oh, it's you! What a pleasant surprise. No one can say I don't keep a stacked shelf. Я трохи не дупляю, як завдання виконувати. I've always said that travel broadens the mind. Де ця комната? Угу. Може в виручій комнаті треба це все делать? I'd like to ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? Actually, perhaps another time. Неверный размер горшка.
Я что-то не понимаю, як это делать. Виберіть золото. Давайте оце. Чекнемо в ютубі, бо я не понимаю, я не хочу тратити цей час. Ну, дорілі, я не понимаю, як це зробити. Так, плюс 5 подписчиков, имба. Так, щось прийду. Так, що тут є? Пацани, посвітуйте якийсь фільм, серіал. Йопте. Годний тільки серіал, фільм, або фільм. Вот. Всем привет, это канал Проходим все. И сейчас я покажу, как нам ставить большие стенды в выручай комнате. Значит, в чем проблема? Вот есть у нас такие стандартные стенды, да, которые нам с самого начала даются, но мы не можем в них посадить большие растения. Допустим, китайская жующая капуста, видишь, неверный размер горшка, да? Вот, не можем сюда посадить. Плюс вообще тут по одному горшку, то есть это все долго у тебя крафтится. Можно это все сделать быстрее. Но если ты хочешь, допустим, поставить, да, какой-нибудь стенд, они все у тебя под замком. Стенды 2-го, 3-го уровня, они все заблокированы. Чтобы это все открыть и начать в несколько раз быстрее это все изготавливать, нам нужно переместиться в деревушку Хоксмит.
Перемещаемся вот в этот магазинчик. Фолианты и свитки. Ребята, если кому-то поможет это видео, напишите, пожалуйста, комментарий какой-нибудь под видео. Это поможет продвижению. Ну и лайк поставьте. Так. Отлично. Ну и все. И вот мы видим, что он продает, допустим, магические столы с двумя большими горшками, да, вот за 3000. Давай купим вот такой на крафте. У него тут много всяких интересных штук. У него даже кормушка для тварей есть, чтобы животные сами ели. У него есть вот такой прикольный магический рецепт, прыгливый горшок, который сам тебе будет выдавать всякие разные зелья постоянно. То есть у него тут много интересных всяких штук. А я вот еще куплю, наверное, стенд для зелья. Я что-то не понимаю, як його це все зробити. Все мале. Берите тісто, берите урожай. Я не можу посадити, увы. И что не понимаю, как тебе заданку выполнить. Капец, что так тяжело-то, а? Итак, дамы и господа, с вами снова я. Кто это? Кто это? Кто это? Это Hogwarts Legacy. И мы сейчас столкнемся. Что почаще, чтобы узнать, какие новые эффект вашего усиления. Вот. Не нужно, но есть такое предположение. Эрудус. Не нашел, чуваки. Collection. Так, это что у нас? Оп.
Я вам чесно скажу. Короче, ладно, я так понял, цю заданку я не буду виконувати. Я не знаю, як це виконати. Абсолютно не понимаю, як це виконати. Does it get any more cozy than Hogsmeade? Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased. Так, ждем Наті нашу. Наті ждем. Psst, over here, quietly. Тише, каже, давай сюди. I'm glad that you received my owl. We need to stay low and remain quiet. Natty, Ну, треба бути вселитися, да? why are we all the way out here? As promised, I did some investigating to find out what Harlow is up to. I followed him to the Hog's Head. I noticed him reading a letter. All I could see was that it was signed by and bore the seal of Victor Rookwood. And after you told me that Rookwood and Harlow were after you, I decided... Давно в мене було місії з Наті, чесно скажу вам. ...taking them down. For good. That letter... Я вже забув про неї. Officer Singer needs. It is why I followed Harlow here and why I wrote to you. I need your help to retrieve it. I'll help you find the letter, Natty. I'm glad to hear it. First, we must access the castle keep. I'll check the main gate, see if you... Как ты поищи другой путь, понимаете, хитрожопа? Черножопа, хитрожопа. Try to be as quiet as possible. Harlow is here after all. Постарайся, каже, не шуметь. Давай сделаем так тоді. Він так хекає, що це просто зашквар. I wonder what that does. Lumos. The pulsar didn't work. Perhaps that did it. Accio. Wingardium Leviosa. Так, подожди, все. Revelio. Вона каже, постарайся не шуміть, а я что-то... Accio. Wingardium Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. Что-то я не вдупляю, як дальше залізти.
То ли я тупий, то ли... Метлу не можно использовать. Скарабкайтесь на стены. Яким образом? А, я понял, такого можно ж левиосу, с помощью левиоса. Бачите, синкебаут, треба думать. Балдой. I need to find a way into the gatehouse to open the gate for Natty. Levioso! Descendo! Arresto momentum! Accio! Repulso! Revelio! Dead end. Must be another way in. Так, ще плюс одна шляпа, яку ми можемо продати, імба. А що, ми не можемо заклинанням пользуватися? Wingardium Leviosa! А що так? Accio! Wingardium Leviosa! That looks as if it might raise the gate. Щас я все прочту, почекаю. Repulso! Glacius! Revelio! Подождите, я не дупляю. Repulso! Glacius! Descendo! Repulso! Glacius! Я не понимаю, як це зробити. Ой, что ж на меня слишком тяжело уже, пацаны. И что-то я уже не вывожу эту игру. Arresto momentum!
Levioso. На колесику ще, получается, понимаете, погано работает. Я тупо не встигаю це, я не дупля, як це зробити. Откройте главные ворота, подожди. Вот, я не знаю, как это сделать. Просто тупо отвечаю. Я не просто откройте главные ворота. Откройте главные ворота Hogwarts. To open the gate for now. That looks as if it might raise the gate. Подожди, що вона зробила? Два рази нажала. А, все, я что-то даже до сюда не додумався. I knew you could do it. This way. I will get the door. That is the main keep. My guess is that we'll find Hollow and Окей, йдемо за нею тоді. We'll need to be careful once we get... I hear them. Restrain the beast! Зима. Зима, дивіться, вона його просто... Do you know that hippogriff? Very well. New plan. I get the evidence and you free that hippogriff. Agreed? Да. This is our chance. Go! Ой, я... Blast it! There's gotta be another way to get up to the roof. Somewhere. I hope Natty stays out of trouble. Revelio. Accio. Wingardium Leviosa. Protego. Accio. Wingardium Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. Я не знаю, що він не може туди пролізти, ладно.
Revelio. Ще не розумію, як мені наверх забратися. Also. Accio. Repulsor. Accio. Wingardium Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. А, він впав, все, імба. Accio. Wingardium Leviosa. Leviosa. Not the safest place to sneak into. Щось мені її нокне, пацани. It's totalis. Revelio. Revelio. It's totalis. You'll pay for that! That's just fearful! Confringo! Мав ще без шансу, просто розвалив її. Ще без шансу, просто ізі було. Revelio. Alohomora. А, іди нафіг, це які завдання, блін. Ще не розумію, як їх відкручувати. Подивимось, як вона відкриває. Do it. Alohomora. В смысле, а чого в неї такого немає? Alohomora. Вона просто нажала Алохамора і все. Alohomora. А мені надо цю дичь делать.
Як це зробити? Я не розумію. Переместите красную искру. Куда її перемістить? Aloha Mora. Ще не розумію, як це робити. Наскільки воно якесь непонятне. На відео воно просто нажало і все. The safe is... Тут вообще все открыто в цій под... Aloha Mora. Ніфіга, а як він так зробив? Aloha Mora. Він просто крутнув чуть вправо. О, вийшло. Рандом, конечно, но вийшло. Я ще досі не розумію, як його розблокувати, чесно скажу. Revelio.
I hope Natty's having an easier time of it. Ну, а ті там попроще, может быть. Revelio. You're going home in a wooden box! Levioso! Defender! Confringo! Expelliarmus! You will not! Incendio! Go Incendio! Все? Це все, що ти міг зробити? Aloha Mora! Лол, так легко. No, Deke was right. We need to save you from these barbarians. Давайте всіх заберемо отсюда, кого зможемо. Revelio! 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 Ну пролазь. Highwing. It's alright. Нам наповнить, отлично. От ще один є. Єма! От скоти, да? There you are. Come on. Для білого білий, для чорного чорний, понімаю. Імба. Набоїться, наверное, да? Наки, ти шо? Гониш? Наки, не чхуйся в очики бомбоні, ёпти. Так, наш свій крилатий появився, да? Може підемо, давай вернемося і їм обламаємо крилишки, ёпти, чи ні? Як ускоряться? О, спецне. Навірно. Як тут ускоряться? Ні, місія чітка, у нас появився крилатий друг.
Тільки нахрен нам надо, якщо у нас є мітла, я це трошки не одупляю. Ні, ну зараз красиво це все. Це все виглядить. Замки не замітили, думаю, ні. Годна місія. Beautiful, да? Beautiful. It's incredible, isn't it? Куда мы летим, интересно? Какие-то гнать. Че она ускоряется или нет? Она узнала то, что надо? Мы шли по одне, а в итоге вышло другое. Я что-то не понимаю, чего так. How exciting. It was exhilarating, wasn't it? I wasn't sure we were going to make it out alive. There was no need to worry. Нас все было под контролем. А у неї? Ну да, ну да. Summoned it straight out of Hallow's hands. Нормально, она вкрала в него, отлично. I did not expect to see him cast the killing curse at us. He won't forget this. Be on your guard. Of course. What did the letter say? Про що письмо? That Rookwood's looking for a phoenix. Not sure where he will find one. But it also included Harlow's orders to inspect that castle for the poachers. Enough to connect Harlow to the crimes. I shall deliver the letter to Officer Singer. She'll have to do something when she sees it. Now, tell me, where did you meet these hippogriffs? I've only met Highwing before. Нам Поппі розказала. Poppy Sweeting knows a hippogriff. Of course. Що вона все одно сміється? Вона що, неадекватна? To know that Highwing's safe. I came to the right person for help. My mother will be worried. I must go. Seek me out soon. I shall have much to tell you. Окей, Наті. Разблокирован элемент Криллиан. Могилия. Каліга. Йо, нова ячейка, ого. У нас тут багато що розблокировано, імба. Так, пацани, у нас тут що потерянный ребенок. Заданки, да? Задание нас не интересно. Снаряжение давай сначала чекнем. Не поняв. Безтолкові. Тоже. Це все можна продавати. Отлично. Отлично. Совиная почта. Профессор Фиг. А, подожди, ще одна там есть. Профессор Фиг нас жде. Наті нам щось написала. Не буду читати, просто потім пройду до неї колекцію. Давай уберемо колекцію, вони мене роздражають. Ого, інгредієнти я вже всі, да? А, ні. Нормас, блин. Я выполняю. Нова шмоточка у мене появилася.
Питання якісь нові появилися, єпта. Тут вже все старе, що тут, що на мене хоче гра. Давайте сохранимося, бо ми і так нормально пройшли. Можемо ще трошки пограти. Давай бе знати які. Окей, пішли. Ми можемо на цьому пікінесіку літати? Away, Highwing! Away! Highwing! Кароліна. Go! Крилана. Боже, ми з вами могли це. Як злізти сюди? А, я понял. Там ще якийсь дракон появиться, я понял. Давай подождем. На чим. You are here. Good. Is this Mr. Bickle's home? I believe so. He supposedly has evidence against Harlow. We need to speak with him. Якийсь потеряний ребенок. Поверніть з містер Бікл. Archie have gone? Are you all right? We're looking for Mr. Bickle. My husband? Это мой муж, он мертв, он убил его. Кто он? Oh, I'm terribly sorry, Mrs. Bickle. Who killed your husband? Theophilus Harlow! Теофіл Харлоу. I'm sure of it. He's been threatening my husband for weeks and... Oh, where is my son? Арчі. Where is Archie? He must be around here somewhere. When did you last see him? Archie was home with his father while I was out. His satchel's missing. Hopefully he's just gone wandering, as he's prone to do. I hope he wasn't here when Harlow... When my husband... То я думаю, він живий. Do you know which way Archie might have gone? He has a little hideout in the forest south of here. He never wanders far. But if he witnessed Harlow doing something to his father, I'm afraid to leave, in case he comes back home. We'll find your son, Mrs. Bickle. Thank you. What am I going to Ждать, do? поки ми вернемо тобі сина. Тут у мене оце, у мене є я зможу відкрити? Да. Алохамора, блін. Бач, тут так не работает. Ну, ще раз давай попробуємо. Ні, тут так не работає зараз. Все одно щось не так, я не розумію, чого воно по-разному кожен раз. Тобто, як її відкривати правильно, без поняття. Aloha Mora. Я не понимаю, что воно то открывается, то не открывается. Ну бред же ж. When I took the letter we found to Officer Singer,
She told me about Mr. Bickle. He had been doing the same thing. Давай я продам все, що в мене є. Officer Singer with evidence to take down Harlow. I had hoped to speak with him about what he had found, but we were too late. А ми не можемо літати. Ми повинні пішки йти. Осуждаю. Давай там якісь чудесі. Ще не без напряга, да, я його убив. Побежали. Шукати його Арчі, батька. She thanked me, but she clearly felt that it was not enough. It is a shame that hippogriffs cannot speak. Your friend Highwing could provide all the evidence against Harlow that we need. We will need something. Так, ми на місці. This must be little Archie's hideout that Mrs. Bickle mentioned. Сундук. Archie? Арчі, ти де? Archie Bickle! He would not have done this to his own hideout. Someone came here looking. Revelio may be our only hope of finding out which way he went. There! Archie's footprints. He went this way. А рилі сліди є. I thought we would have found Archie by now. I suspect he'll keep running if he's being followed. If it is Harlow that's pursuing him, I only... Ще секунду. Побігли далі. Men like Harlow would not think twice about killing a child. We must find Archie quickly. Так, де ці, блін? Wolves! Prepare for a fight. Descendo! Incendio! I hope Archie didn't cross paths with that wolf pack. We should look around. Revelio. Так, сумка, да, малого? Archie's satchel. Why would he leave it behind? Що не просто без поняття. From Harlow, distracted. This may be a good time for Revelio again. Archie went this way. I have a bad feeling about this. Harlow must have a reason for pursuing Archie. Я не знаю. I wonder what Archie saw.
I hope he didn't see Harlow kill his father. He would never overcome it. At least not in any way I can imagine. Так я не бачу слідів його, ви бачите? A fork in the road. We will need Revelio again. I've always said Multiple sets of footprints. Oh, Harlow caught up to him. Тут багато слідів, да. This is not good. They went this way. Они пошли сюда, откуда ты знаешь? Откуда инфа, что пришли сюда? Thestrals. They are beautiful, are they not? Revelio. You can see Thestrals too. I witnessed death when I was 9. Saw my first thereafter. I found comfort in it. I still do. I think those of us who have witnessed death deserve some comfort. Блин, I'm sorry you ці дракони. experienced something like that at so young an age. I was with my father when he died. Що це за херня? А. And I felt it. It was a long time ago in some ways, but in other ways, it seems like it was only yesterday. I still see him so clearly. You must. My father was a wonderful man. Let us keep moving. We must find Archie. Отлично. Отлично, так. Волшебная тварь. Не то нажал. Revelio. It is as I feared. They have Archie. Be on your guard. There can be no mistakes. Та тут зачистив вже, тут їх нікого не може бути. Я тут вже був, бачите, тут нікого немає. Хоча в сюжетці, типа, говориться, що тут должно хтось бути. Я при цим був убив. Ну, це ж случайність, я ж не знав, що була місія тут. Ніфіга, я зайшов в халупу, да? Я тоже не думал, что платка оказывается такой большой. Be as a shadow. You don't think he saw it happen, do you? He's just a child. We should release him. Trafficus totalis. Нормас мы развалим, да? Revelio. Даже немає що фармить. Cast my eyes closer, best to be sure. Did you hear that?
Так, все, поїхали сражатися. Ого. Pay for your deed. You're going to regret that. Novice luck. You've made a grave mistake. Disarm my wand, feel my wrath. Так. Да, тут є, подожди, не спіши, не так все так быстро, дай мені залутати. Archie Bickle. How do you know who I am? Your mother sent us to find you. Not too loud, Archie. Sorry. We need to get this open. Aloha Mora. Аллахашбар. Блін, як червона крутиться. О! Як я розблокирован? Це рандомер лютейший. Я даже не понял, як це зробив я, пацани. Вообще абсолютно я не понимаю, як вона работає. A man called Harlow. He killed my father. We're so sorry, Archie. We won't let him get away with it. But first we need to get you home to your mother. Thank you for saving me. We wouldn't have it any other way, Archie. Now let's get you home. We know a safe way back. Понимаю, спасли малыша. Имба. Миссия закончилась, чи не? Я думаю, нет. Сейчас шабака сцена, либо разговоры и так далее, а потом уже все. Что ж так долго? Давай быстрее, а? Сколько можно, ёпта. О, наконец-то. Так, поїхали. Нам куди треба? До цієї підійти. Сказати, що ми вернули її. Archie, you're here. Да, в безопасності. Oh, you're safe. Да, він сейф. Ми його засейвили. Father's friends are in danger. I heard the people who took me talking about them. Which friends, darling? Mr. and Mrs. Ray, Mr. Filbert, and I think they also said Otto's name. Oh, I shall speak with them. You run inside. Yes, Mother. Це ще не все? Your husband's friends may be in danger. Just as he was. How can we help? You've done enough. My husband was a powerful wizard and couldn't defeat Harlow. The last thing we need is that monster coming after you. We don't want to worry you. I'm sorry again about your husband, Mrs. Pickle. Thank you.
And thank you for bringing Archie home. I can never repay the two of you for your kindness. Not to worry, Mrs. Bickle. My father used to say that rain Оце проблема відкриті сейф. Я не розумію, що я не можу відкрити. Hello, Hamora. You'll be hearing from me as soon as I know something. Thank you for your help today. Він якось по-другому відкривається, цей сейф. Тут так не працює, ці скрипти не працюють так. Ще нема пояснення, як його відкривати. Що далі? Маємо завдання. Так, ладно, на сегодня будем завершать уже. Це ми можемо продавати, да? Це непонятно. Це нам треба туди вверх сходити, подивитися, що воно. Опа. Це ми теж можемо продавати. Таланти +1 у нас додається. Ну, ключове є. Так, це поки я не хочу тут нічого качати. Давай це виповнимо. Испытание, задание. Победи печально известных врагов. Треба ще сохраниться і все, і пушка. Все, сохранено. Все, всім пока. Тут, наверное, нікого немає. Вам Гаррі Поттер... Хоча, що вам заходить? Вам Гаррі Поттер не заходить. Що? Вам нічого не заходить. 0 коментів в чаті, як обично. Я не знаю, що треба знімати, що вам заходило. Пацани. Це баг з підписками, или це на YouTube лагає?
мене ж було 263, а стало обратно 258. Це походу баг. Хто зайшов на стрім, підписався і сразу відписався, лол. Ладно, тут таке. Все, всім спасибо, всім пока. Давайте, до вечора.